В'їзд заборонено. Через спеку в Кропивницький від учора не пускають ваговози. Обмеження діє з 10 ранку до 10 години вечора. Патрульні зупиняють великогабаритний транспорт, що рухається в напрямку міста та з нього. Порожні вантажівки пропускають одразу. Коли температура повітря вища за 28 градусів, транспорту вагою понад 24 тонни проїзд забороняється. Щодня патрульні зупиняють понад півсотні ваговозів. Заступник начальника управління Укртрансбезпеки в області Олександр Кукуленко пояснює, як здійснюється ваговий контроль. Машина під'їжджає до вагів, там є чемоданчик такий, який забивається номер машини, забивається серія, номер машини, забивається. Машина проїжджає по осям, вибиває на табло кожну вісь, передня вісь, задня вісь і далі три вісі. 20 тонн. Все хорошо. Обмежують пересування вантажівок, щоб розвантажити дороги міста. А ще у спеку асфальт нагрівається до 70 градусів. Відтак на дорожньому полотні утворюються дефекти. За невиконання вимог на перевізників накладатимуть штраф. Від точки А до точки Б транспортний засіб проїхав, він руйнує дороги, він накладається, рахується по формулі в євро. На узбіччі стоять ваговози, водії яких відмовилися проходити контроль. Правоохоронці припускають, вага цих вантажівок перевищує допустиму норму. Самі далекобійники коментувати ситуацію не хочуть. Сонце, я не фотогенічна, я не буду. Та ви ж навіть усі закрилися, ваше навіть не видно. Якщо я розкручуся, камера покраснеє. За два дні фахівці Укртрансбезпеки разом із патрульними зафіксували 8 порушень габаритно-вагових норм. Перевірки триватимуть, доки не спаде спека. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.